Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 12 березня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Від сьогодні припинено навчання в усіх закладах освіти – школах, професійно-технічних училищах та вишах Хмельниччини. Крім того, на карантин закрито всі дитячі садки, гуртки та спортивні секції області. Такі заходи на Хмельниччині запроваджені на обов'язкове виконання постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2020 року для запобігання поширенню коронавірусу в державі. За словами начальниці управління комунікації та зв'язків з громадськістю Хмельницької обласної адміністрації Інни Михайлової, сьогодні має відбутися брифінг голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета щодо заходів та обмежень, які діятимуть на території області протягом карантину. Нагадаю, він триватиме на території держави і Хмельниччини попередньо до 3 квітня. Про що йтиметься на брифінгу, дивіться в нашому випуску новин о 13.30, а також стежте за оновленнями на нашому сайті та офіційних сторінках у соцмережах. У селі Гвардійське Хмельницького району після чистки каналізаційних труб місцевого водогону нечистоти злили просто посеред села. Про це Суспільному розповідає місцева жителька Валентина Пастернак. Жінка додає, чорну маслянисту масу злили у кількох метрах від водонапірної башти, з якої вода постачається на півсела. В ситуації розбиралася наша знімальна група. Валентина Пастернак зливання нечистот у центрі села зафільмувала. А це звідки то його, це ви що, смішні? А це звідки та сажа? Як це зо школи? То що тут виливати? Ви що, смішні? Ви питаєте, це з якої влади? Зараз я спитаю. Спочатку подумала, що то смола. Таке воно було чорне і смердюче, розповідає Валентина Пастернак. Як це оказується, це в школі чистили каналізацію, мили вже труби, вимивали, не мали куди виліти, вилялись. Тут йде башта. Де йде водонапірна башта, де йде насад, йде вода до школи, йде на територію села, люди п'ють цю воду. У селі є діючі очисні споруди, які обслуговує місцева комунальна служба, каже голова Гвардійської ОТГ Тетяна Нетреба. Додає, нечистоти зазвичай виливають туди, але вчора найнята їхніми комунальниками фірма, що прочищала каналізацію, злила чомусь воду у яму поряд з водонапірною баштою. Вийшло так, той момент, коли вони чистили, вони вже вивезли ці всі негаразди, з цієї труби забрали, але ще вийшла вода. І щоб вода не вийшла, він цю воду відкачував, воду. І вийшло так, що він не вспівав, і він відлив воду цю, викачав і вилив там. Но на сьогоднішній день зібрана була комісія і прийняла рішення, що сьогодні він повинен цей верхній шар цього ґрунту забрати, вивезти і засипати чистою землею. Директор комунальної служби має це все зробити. Виливання рідких відходів не на очисні споруди, де їх мають утилізувати, є порушенням закону України про благоустрій, каже директор Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк. Додає, у кожній громаді мають бути розроблені правила благоустрою, у яких передбачається покарання порушників. У відповідності до 152 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, дані люди повинні бути притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу. На посадову особу, а це так, як представник якоїсь організації відповідної, значить це від штраф від 850 до 1700 гривень. На любих очисних спорудах мають бути мулові майданчики, куди можна було розмістити ці відходи і не наносити шкоди довкіллю. Крім того, що поруч ще й свердловина із водонапорною башнею, тому це також небезпечно для підземних водоносних горизонтів, і тому це ще подвоюється небезпека для навколишнього середовища і централізованого водопостачання даного населеного пункту. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Микола Зозуля, керівник обласного відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство», 13 березня організовує концерт «Пісні народжені в АТО», де фронтових пісень співатимуть ветерани Хмельницької, Рівненської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Він разом з іншими волонтерами займається організацією дозвілля демобілізованих вояків та розв'язанням їхніх проблем. Одна з них, каже Микола Зозуля, набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцями добровольчих батальйонів. Він особисто своє посвідчення, каже, отримав нещодавно та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами і чимало цими пільгами не користуються дотепер. У нас хлопці вон деякі навіть обласне не отримали є. Ми туди йшли не за тим. Я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу.
ну, їжу в бусику безплатно. Навесні 2014 року, після подій на Майдані, десятки та сотні чоловіків вирушили на фронт добровольцями, розповідає Микола Зозуля, на передовій з псевдобоксер. Чоловік каже, він та інші вояки добровольчих загонів після нетривалих навчань поїхали на схід без форми, без зброї, зібравши лише найнеобхідніше. Микола Зозуля розповідає, його рідні не вірили, що в Україні розпочалася справжня війна. Мама спочатку взагалі, як вона казала, хлопці грають в війну, улибалась цього всього. Коли я приїхав перший раз і там спілкувався з сусідами, там знайомими, кажу, починається війна, це чітко видно. Ми вже порозуміли, там з ПЗРК ці блокпости стояли. На що всі відповіли, яка війна, успокойся, це все ви собі придумали. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в берцах і в DPM-куртці. Зброю ми вже там, вже не йшли там. У нас не було ні зброї, ні їжі, ні форми, у нас не було нічого. Потихеньку якось воно так почало обростати, формуватись. Чи не відмінять концерт пісні «Народжені в АТО» в зв'язку з запровадженням профілактичних заходів, ми повідомимо в наших денних випусках новин. 24 із 96 учасників чемпіонату з рукопашного бою Державної прикордонної служби України сьогодні змагатимуться за призові місця. Начальник кафедри фізичної підготовки та особистої безпеки Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького полковник Андрій Мельніков розповідає, бійці змагалися в 8 вагових категоріях і в кожній визначатимуть переможців та призерів. Фінальні поєдинки розпочнуться о 10-й годині і, за словами Андрія Мельнікова, до опівдня завершаться. Голова спортивного комітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, на чемпіонат прибули переможці та призери змагань в своїх підрозділах. Серед них один заслужений майстер спорту, три майстри спорту міжнародного класу, 5 майстрів спорту та 6 кандидатів у майстри спорту. Пік фізпідготовки – це чемпіонат Державної прикордонної служби. Спортивні змагання для прикордонників, вони завжди є і будуть вагомі для того, щоб наші спортсмени, наші військовослужбовці були фізично підготовлені для виконання службових завдань. Після змагань з рукопашного бою в Національній академії імені Богдана Хмельницького мали змагатися гирьовики. Лейтенант Східного регіонального управління Держприкордонслужби, начальник фізичної підготовки та спорту Сумського прикордонного загону Дмитро Ліфінцев каже, їхня команда з 5 чоловіків приїхала брати участь у змаганнях з гирьового спорту та сподівалася на призове командне місце. Досягнення є. Того року ми стали третіми на чемпіонаті Державної прикордонної служби. У мене є захищений кандидат майстри спорту з панкратіону. Змагання з гирьового спорту, за попередньою інформацією, перенесуть. Нагадаю, відомчий чемпіонат Держприкордонслужби України присвятили учасникам АТО і ООС. Голова спортивного комітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, так спортсмени-прикордонники вшановують пам'ять загиблих захисників державних кордонів. Ми віддаємо пам'ять нашим погибшим прикордонникам, які погибли, захищає наш рідний край, наш кордон. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі о 13:30. На все добре.